Вже не один рік мешканцям будинку номер 23, що по вулиці Молодіжна, живеться не солодко. Постійний сморід та далеко не естетичний вигляд з вікна. До такого звикнути нелегко, каже пані Олена. Та іншого виходу, як виявилось, немає. Купа відходів лише накопичується, а от прибрати їх чомусь нікому. То треба робити так. Хтось завіз, прийшла мусорка, забрала. А то куча на кучу додавляють усе. Ми звертались, дзвонили ми всюди, куди тільки може і не може. Ну, діло, всі жалуються, діло в тому, що всі несуть мусор сюди, хоч вони і мають бак, але кажуть, якщо я поставлю морду біля бака мішок із мусором, вони бак вивернуть, а мусор у мішку залишають. Каже, куди я його діну? Я ж плачу. Минулого тижня обурені жителі мікрорайону Пентагон звернулись до нашого телеканалу. Тоді у нашому ефірі вийшов сюжет, у якому люди скаржились на бездіяльність підприємств, які мали б відреагувати на їхню проблему. І лише в понеділок фірма «Аве» нарешті відреагувала. Однак якістю прибирання люди залишились незадоволені. Пів години тому назад забирали мусор, пів ящика одного повного. За пів години стільки мусору люди не наносили. Далі. Так, цей вроді би чистий. Тут видно одна кучка, один кульочок. Тут другий контейнер, знову пів контейнера. Претензії у людей є і до житлово-комунальної організації, яка прибудинкові території чомусь залишає неприбраними. Прибудинкова територія їхня, а що мусор, це не їхні. А ви оцих контейнерів, що там є, ви там вивозять. Ну, що далі 5 метрів, теж не їхні. Чи є це? Аве вважає 5 метрів, а сервіс вважає 10 метрів від будинку. А в нас між 5 і 10 метрами хто? А основний мусор то не іменно на площадці. Але ж тут не 15 метрів, а площадка. От площадка вся й закидана. Схожа ситуація і в мікрорайоні Росвигово. Біля однієї з 9 поверхівок утворилося справжнє стихійне сміттєзвалище, а прибрати його нікому. Тим щось треба робити, бо тут будуть, ну, самі розумієте, да, це все летить, запах іде в квартири, тут скоро і криси будуть. І з сусідами хотіли скинути гроші і якось це вивозити або щось робити самі. Ну, це звернутися треба кудись, я навіть не чи до АВЕ, чи куди писати, щось з цим треба робити. На запит нашого телеканалу обслуговуюча компанія відреагувала наступним чином. Цитую. Рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради від 24.11.2009 року товариство АВ «Мукачево» визначено виконавцем та надавачем послуг по збиранню, вивезенню та утилізації твердих побутових відходів в місті Мукачево. Тим самим зазначена послуга виведена зі складу структури тарифу на послуги з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій. Окрім того, хочемо звернути увагу на те, що для забезпечення чистоти та чіткого виконання суб'єктами господарювання та громадянами обов'язків в сфері благоустрою функціонує муніципальна поліція. Однак вищезазначена структура в даний час виконує виключно замовні вказівки, про що ми можемо надати інформацію додатково. Тож, якою буде реакція муніципальної поліції на такі звинувачення та чи вирішить нарешті сміттєву проблему у Мукачеві, дивіться вже у підсумковій програмі «7 днів».